Україна має дуже багато друзів. Події останніх 7 днів – яскраве тому підтвердження. Пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білацький. З усіх куточків Європи до нас їдуть вантажівки, заповнені гуманітарною допомогою. Так, частину сьогодні отримали від наших друзів і партнерів із Чеської Республіки. Теплі ковдри, постіль, генератори. Вода, консерви, крупи і борошно, гігієнічні засоби і солодощі, щоб потішити смачним наймолодших. Усе це вже сьогодні вирушить у напрямку лінії фронту, у зону бойових дій. Чимало українських міст і містечок зараз відрізані логістично одне від одного. У людей закінчуються харчі. Ми зробимо усе можливе, аби додати їм сил для боротьби з окупантом.